3,5 мільйони українців заражені на гепатит С. Такі цифри називають громадські організації. Стрімке поширення цієї смертельної недуги, яка з'їдає печінку непомітно, відкинуло нашу країну в один перелік із найбіднішими країнами Азії та Африки. Від сьогодні у вікнах новий спецпроект Ірини Заславець «Лагідний убивця». У першій серії – експеримент. Швидкий тест на гепатит С, який влаштували прямісінько в центрі столиці. Результати вас просто уразять. Серед місця столиці – будній день. Кияни квапляться на роботу, навчання, ховаються від дощу. У парку Шевченка кілька мобільних амбулаторій із яскравими написами «Гепатит С». Здебільшого люди їх проминають. Лише дехто помічає залитий червоною фарбою напис «Я можу бути в кожного». Як можна не прийти? Мене удивляє питання, чому люди цього не роблять, коли предоставляється така можливість. Дощ закінчився, людей більше є. Лікарі, громадські активісти і психологи пропонують киянам пройти простий тест, який може врятувати життя. Доля страху присутня, але треба кожному це пройти. Крапля крові на тест-смужку. 10 хвилин очікування. Маша здорова. 24 чоловіка вже ми протестували. Є якісь позитивні? Є. Да? Є, да. 48 тисяч хворих на гепатит С українців. Це офіційна статистика МОЗу. Всього кількадесят тисяч з-поміж 45 мільйонів. Якщо вірити урядникам, шанси виявити інфікованого ось тут, посеред парку, тестуючи випадкових людей 1 до 1000. Та результати цієї акції вас приголомшать. Гепатит С – дуже агресивна інфекція, потрапляє до організму через кров, вражає печінку, кістковий мозок і щитоподібну залозу, провокує фіброз – це коли клітини печінки відмирають, далі цироз і рак, якщо не лікувати – смерть. Він став викликом для всієї світової медицини і вже встиг вразити 71 мільйон людей на планеті. Сам вірус гепатита С був відкритий в 1989 році. Поки він не був відкритий, ми його не тестували, не определяли. Практично всі випадки зараження людей проходять для людини совершенно незаметно. Чоловік не боліє. За це його прозвали «лагідний вбивця». Інфікована людина може роками і гадки не мати, що всередині ховається смертельний ворог. Утома, кволість, поганий апетит, депресія – правда ж, кожному з нас це знайомо. І десь 2 роки чи що, мені щось було не дуже гарно. Ці симптоми Ірина вважала за наслідок виснаження, бо щойно стала мамою. Та черговий її візит до терапевта виявив смертельну недугу. Я почався цироз печінки, тому ситуація мене критична. Я проходжу тут маніпуляційний кабінет, печінку підтримую, гепатопротекторну терапію проходжу. Підтримує воно стан взагалі. Ірина ховає обличчя. Гепатит С суспільство досі вважає недугою лише асоціальних елементів. Такі люди бояться цькування. Хоча Іра не вживала наркотиків і не зловживала алкоголем. Вона просто якось прийшла до пологового народжувати дитину. І роди почалися з того, що в мене пішла родова діяльність нуль. І пішла кровотеча, і мені в екстреному випадку почали робити кесарево. Через 7 днів тільки я проснулась, прийшла до тями. 7 днів мені робили вливання крові. Тією кров'ю жінку і інфікували. Тепер гепатит повільно її убиває. Зараз ось люди дивляться телевізор і вони думають, лежачи на дивані, що це мене не стосується. Це взагалі щось таке віддалене і це просто так. Послухав новини і все. Але це не так. Ірина вважається тяжкохворою. Таких пацієнтів держава зобов'язалася лікувати безкоштовно, інакше смерть. Однак через затримки закупівель препаратів жінка не отримує останні 1,5 року. В Україні проживає приблизно від 3 до 3,5 мільйонів хворих хронічним гепатитом С. А в рамках бюджетного фінансування лікування пройдуть приблизно около 2-3 тисяч. Сергій Федорченко – лікар Інституту інфекційних хвороб, якого не обдуриш офіційною статистикою. У своєму кабінеті він щодня приймає десятки хворих на гепатит. І він, на відміну від урядників, не боїться називати речі своїми іменами. По об'єму бюджетного фінансування нам не вдасться поставити під контроль
епідемію хронічної HCV-вірусної інфекції в Україні. Вам не почулося. Епідемія. Про це вже кілька років в один голос волають і лікарі, і громадські активісти. Організація «Альянс громадського здоров'я» ще й доводить цифрами. 2016-й – майже 4 тисячі тестів. Туди не потрапили представники груп ризику – ін'єкційні наркомани, повіючі, чоловіки нетрадиційної орієнтації, в яких безладне статеве життя. Організація перевірила випадкових людей, які мали себе за здорових. Результати приголомшили. Найгірший показник по країні – Хмельницька область та Київ – біля 15%. Одразу за ними – Харківщина, Дніпропетровщина і Південь. Найменше інфікованих виявили на Чернігівщині. Середній показник по країні – 8%. Це 3,5 мільйони українців. Результати експрес-тестування – це посил до керівництва держави, що щось треба робити. Менш песимістичні міжнародні організації. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з гепатитом С в Україні живуть 3% людей, тобто понад мільйон. Нагадаю, це майже в 25 разів більше, аніж декларує офіційна статистика МОЗу. За рівнем поширеності гепатиту ВОЗ прирівняла Україну до найбідніших країн Африки та Азії і наполегливо порадила – діяти треба терміново. Ситуация достаточно критическая. Очень важный момент – это безопасность крови и безопасность медицинских процедур. Необходимо укреплять систему эпиднадзора, необходимо обеспечивать более широкое тестирование. Второе, если это гепатит С, конечно, это расширение доступа к лечению. Світ дуже стурбований тим, що відбувається в Україні. Ми є для них джерелом інфекції. В угоді про асоціацію другою главою йде громадське здоров'я і служба крові. Це що? Тестування в парку Шевченка добігає кінця. За кілька годин тут обстежили 52 людини. Це просто перехожі. Ті, хто вважав, що це його не стосується. З 52 протестованих 12 виявили вірус в собі. Вірус гепатиту С. 52 і 12. Це не десь в інфекційній лікарні, це в парку Шевченка, в центрі Києва. Проблема не може просто замовчувати. Якщо ми дійшли до цієї точки, це вже криза. Да? Що може бути далі за кризою? Це буде вибух? Вибуху не буде. Він вже стався. Мільйони українців, усередині яких причаївся лагідний вбивця – це вже реальність. Завтра ми покажемо, де чатує загроза і як убезпечитися від неї. А ще підкажемо, як легко і, головне, дешево пересвідчитися, чи лагідного вбивці в організмі немає.